останнього дочекатися поставок високоточної зброї або ж тільки після створення умов для звільнення ОРДЛО та Криму. Прогнозувати, коли та за яких обставин Україна та Росія зможуть сісти за стіл переговорів і зупинити війну – питання не з легких. Думка експертів щодо завершення війни розділяються, адже путінський режим жорстокий та непередбачуваний. Сьогодні ми вийшли на вулиці Дніпра та запитали в людей, у який момент війни, на їхню думку, Україна може сідати за стіл переговорів з ворогом та чи варто це робити. Як і коли, на вашу думку, Україна може сісти за стіл переговорів з Росією? Наверное, когда поменяется власть в России. А ще? Других вариантов не вижу. Ну, можливо, якісь переваги України мають бути на той момент? Та я думаю, у нас все є для того, щоб спілкуватися з будь-якою іншою країною. Просто та країна не підходить для розмов. В такому випадку, після таких поступків. Ну, я думаю, що Україна сяде за стіл переговорів тільки в випадку з позиції сили. Тільки так, я думаю. Тобто, повинні бути об'єктивні обстоятельства, які Україну, ну, тобто, вже... скажем так, не оставляет и другого выбора, как побеждать в этой ситуации. Иначе при других раскладах это сдача не то чтобы интересов, но вы же понимаете, что это как волка кормить. Он все равно будет приходить за новой едой, за новой порцией. Тут вариантов других нет, мне кажется. А какие условия могут быть созданы? Ну, я думаю, что как бы официальные лица же нашего правительства как бы сказали уже, что могут быть за условия, правильно? То есть это как минимум, мне кажется, откат на те позиции до 24 февраля, то, что было до этого. А дальше уже как бы за стол переговоров. Военное, да. Военное превосходство в первую очередь. Возможно, даже экономическое. А поддержка других стран, она может вплинуть? Конечно. Конечно, безусловно. Мне кажется, что результату не будет, потому что нема с кем вести перемоги. Никогда. Ну і все ж таки, війна ж має чимось завершитися, переговори неминуче. Які умови мають бути створені? Навіть не знаю, чесно, я не сильно політично розбираюся. Не нападіння на країну, вивід військ – це як мінімум. А далі вже як домовляться. З тими, хто на нас напав, хто прийшов до тебе з війною, з ними нема про що домовлятися. Ну, їх треба тільки ліквідувати. Вигнати і стерти з лиця землі. Вони не мають права взагалі ставити якісь умови. Ми їм, може, так, але не вони нам. Ніяких перемовин, ми їх переможемо тільки силою. Хотілося б міра, переговорів міни, щоб наш президент, наш і Росія к чому-то прийшли, але це желання вже, мабуть, таке, ну, заоблачне, тому що в це просто вже не віриться. То, на вашу думку, ОРДЛО та Крим вони не повернуть? Я думаю, що ні. Якщо тільки сила відб'є ми у них, а за мирними переговорами з рішенням з таким ніхто не дасть. Ну, так, ну, а ми будемо боротися до кінця.